Сьогодні це палац культури та урочистих подій. А з 1894 по 1964 тут розташовувалася перша громадська бібліотека Миколаєва. Вона була доступна для всіх мешканців міста. Будівлю на Спаській 44 звели за проєктом голови міського архітектурного комітету Євгена Штукенберга. Її оздоблює зубчастий карниз, вікна першого поверху напівкруглі з готичними порталами, як в ранньому Ренесансі, а на другому – парні прямокутні з наличником. А арочні портали прикрашають напівколони з грецькими капітеліями. Це все стилізаторський модерн. У 1913-14 роках з'явилася прибудова. До реставрації на першому поверсі розміщувалися читальний зал, книгосховище та підсобні приміщення. На другому – хори, де стояли книжкові шафи. На хори вели чавунні кручені сходи. Їх підтримували 12 чавунних ажурних колон, які до нашого часу не зберіглися. А от кручені сходи згодом перенесли до вестибюля. Зараз це фотозона для молодят. Головну залу прикрашає гобелена київської художниці, майстрині Людмили Жоголь. За легендою, коли Миколаїв лише розбудовувався, холостих чоловіків було набагато більше, ніж дівчат. Їх не тішила перспектива надовго залишатися в місті. Тоді князь Потьомкін вирішив завести незаміжніх паночок з навколишніх сіл. Стрімке весілля охрестили потьомкінськими, а сам Миколаїв почали називати містом наречених. У 2010-му поруч з будівлею встановлено скульптуру «Наречена». Її автор – Віктор Макушин. Бронзова фігура висотою 2 метри – образ простої, щасливої дівчини у фаті. Притиснута до грудей троянда – символ любові і вірності. В міському палаці культури та урочистих подій не лише одружуються. Тут відзначають ювілейні сімейні дати, організовують культурно-розважальні заходи. Будівля живе сучасним життям, але при цьому – зберігає історію міста.